9:32, це інформаційний день. Бажаємо доброго ранку і ми розпочинаємо роботу в етері наживо. Перед тим я у вас запитаюся, чи готові ви продавати свій земельний пай? Сьогодні так звучить питання нашого телефонного опитування. Якщо так, то телефонуйте 0800 305 201, якщо ні, 0800 305 202. І саме про ринок землі, його запуск ми поговоримо, адже це стане основною темою роботи парламенту і не одного дня, тому що встигли депутати вчора розглянути лише 180, якщо не помиляюся, 184 правки із 4 майже тисяч. Що бачимо зараз у парламенті? Слуги народу самісінького ранку прийшли до Верховної Ради і всілися у президію. Позаяк знову бояться, що туди може прийти Юлія Тимошенко, яка простояла фактично весь робочий день там напередодні. Таке, не знаю, чи можна назвати це блокування, напевно, убезпечення не від блокування відбувається з боку слуг народу. Поки що не бачу там представників партії «Батьківщина», яка вчора намагалася також взяти в облогу президію і саму трибуну, щоб не дати можливості слугам народу розпочати розгляд земельних законопроєктів. Що маємо сьогодні? Сьогодні о 10-й розпочнеться засідання. Спочатку в порядку денному відбудеться година запитань до уряду. Багато запитань до Кабінету міністрів, зокрема і щодо платіжок, і щодо інших взагалі процесів. Також йшлося про те, що можуть говорити про якісь певні ротації в уряді, але земельне питання, звісно, їх перебило. І після того відбудеться оголошення депутатських запитів і знову марудна робота з розглядом правок до законопроєкту про ринок землі. З депутатами в цій годині спілкуємося. З нами на зв'язку народна депутатка від «Голосу» Інна Совсун. Пані Інно, доброго ранку. Доброго ранку. 180 правок розглянули напередодні, 4 тисячі всього. Скільки ще депутатам треба буде часу, щоб дійти до затвердження закону про ринок землі? Тому що, наскільки я розумію, вже кроку назад не буде. Так, ми не можемо розпочати розгляд будь-яких інших питань, допоки не завершимо розгляд цього законопроекту по землі. За нашими підрахунками, для того, щоб в такому темпі розглянути весь законопроект, всі 4 тисячі правок, може знадобитися від місяця до 2 місяців, якщо йти за звичним графіком роботи Верховної Ради, не пропускати тижні комітетської роботи, тобто не додавати сесійних тижнів, то це може розтягнутися на 2 місяці. Чи це виправдано, на вашу думку? Тобто я правильно розумію, що 2 місяці Рада працюватиме лише в земельному руслі і жоден інший законопроєкт не буде розглядатися? Абсолютно, так. Це норма регламенту, що якщо Верховна Рада розпочала розгляд певного закону, вона вже не може призупинитися і почати розглядати будь-який інший закон, вона має закінчити розгляд цього закону, і тільки після цього можна переходити до будь-яких інших законів. Чи виправдано це? Я переконана, що ні. Я переконана, що у нас є дуже багато нагальних питань. Питання з землею є складним, воно є емоційно складним і воно є складним для розуміння. Але разом з тим це питання, яке треба вирішити, затягувати роботу, блокувати роботу парламенту на 2 місяці, розглядаючи однакові правки. Ми бачили вчора ситуацію, коли йде 5-6 правок поспіль від однієї тієї самої політичної сили, різні народні депутати подали абсолютно ідентичні правки, та слово в слово однакові правки, 6 правок поспіль, кожну з них розглядають. Це 1 хвилина на виступ, ще нехай 30 секунд на голосування, це як мінімум. Так, це забирає дуже багато часу і це дуже непродуктивне витрачання часу народних депутатів і всіх, хто причетні до цього процесу. Скільки правок подала ваша політична сила і чи будете частину з них знімати? І, до речі, щодо цих правок, я так розумію, що частину пропозицій від «Голосу» зараз «Слуга народу» подає як своїх, зокрема про зменшення цієї концентрації в одні руки купівлі землі? Наша політична сила подала небагато правок. Ми подали близько 10 правок, плюс декілька наших народних депутатів подавали окремо від себе, але це на загал нехай до 20 правок, які ми подали. На щастя, більша частина з них були включені. Це правка щодо концентрації, хоча ми пропонували зменшити можливість купівлі землі однією особою, юридичною чи фізичною, до 5 тисяч гектарів. В фінальній версії ми бачимо 10 тисяч гектарів. Ми пропонували, і це теж включено, створення фонду кредитування малих середніх фермерів, для того, щоб люди могли викуповувати землю. Ми так само зініціювали, і це теж включено,
включено в законопроект створення фонду підтримки сільських територій, щоб ці гроші, які будуть іти від надходити від продажу землі, яка знаходиться в комунальній власності, щоб вони надходили в розвиток тих громад, в яких ця земля знаходиться, щоб будувати школи, будувати лікарні, будувати дороги. Нам необхідно ці гроші використати стратегічно для того, щоб покращити рівень життя на селі. Ці речі включені в фінальну версію, і так само одна з важливих принципових для нас правок – це вимога про прозорість походження грошей, за які купується земля. Тобто не можна просто прийти з купою готівки, не пояснюючи, звідки ти взяла ці гроші, і купити землю. І так само не можна буде купувати землю будь-кому, хто має будь-який стосунок до країни-агресора або до будь-яких протиправних дій проти української державності, суверенітету, територіальної цілісності. Ці речі включені в проект закону, але ви праві в тому, що вони включені, враховані не як правки голосу, вони включені версією від комітету. І вчора голова комітету пан Сольський окремо про це сказав, презентуючи проект закону, що є частина правок від голосу, які враховані, але які враховані за формальними ознаками як правки комітету, а не як правки наших народних депутатів. Одна важлива для нас правка, яка не врахована, ми будемо працювати і переконувати колег по парламенту щодо цієї правки, це етапність впровадження земельної реформи. Ми наполягаємо на тому, що на початкових етапах треба дозволити купівлю землі тільки фізичним особам, для того, щоб в першу чергу фермери, сімейні господарства змогли викупити землю і вже потім переходити до інших можливостей розширення кола тих, кому дозволятиметься купувати землю. Наразі ця правка не включена, ми спілкуємося з колегами і намагаємося їх переконати в правильності такого кроку. Пані, ну тепер щодо позиції самого голосу, тому що коли ваших колег запитуєшся з фракції, то будете голосувати чи ні, то відповідь десь звучить ні, але так. Я маю на увазі, що за той варіант, який пропонується, ні, але якщо врахують наші правки, то так. Чи змінилася якось позиція ваша з попереднього дня? Дивіться, партія «Голос» підтримує запровадження ринку землі. Це справедливо, це забезпечення прав 7 мільйонів власників паїв, які сьогодні мають ці паї у власності, але не можуть нічого з ними зробити. І це правильно з економічної точки зору для того, щоб стимулювати інвестиції до країни. Тому ми підтримуємо ринок землі. Ми раді, що велика частина наших правок включена. І ми вважаємо, що ринок землі в Україні має працювати. Щодо конкретного законопроекту, ми не готові сказати фінальну відповідь, тому що ми не знаємо, яку версію законопроекту в кінцевому рахунку буде голосувати парламент. У нас 4 тисячі правок, у нас тривалий процес розгляду їх з великими і різними впливами в різну сторону, і ми поки що не можемо говорити про голосування в умовах, коли ми не знаємо, якою буде фінальна версія законопроекту. Пані, ну даруйте перев'ю, але дивіться, просто відбудеться голосування по цих 4 тисячах правок. Ніхто ж депутатам не дасть тиждень або два, щоб перечитати фінальний законопроєкт. Принаймні, в мене є така підозра. Тобто буде голосування за сам законопроєкт одразу після цих правок. То якось скидається на те, що депутати і так не дізнаються в фінальному варіанті, який буде цей законопроєкт. Чи дізнаються? Дивіться, але розумієте, ми ж проходимо ці правки, ми бачимо, які правки враховуються, які не враховуються. Та? Тобто, коли ми голосуємо 4 тисячі правок, ми по кожній з них слідкуємо. Це правильний крок, правильна правка прийнята чи неправильна. Так? Тобто ми будемо знати в процесі обговорення цих правок, куди рухається закон і яким буде виглядати закон в кінцевому варіанті. Тобто це не щось таке, що 4 тисячі правок в процесі їх розгляду ми будемо знати, куди рухається законопроект і будемо приймати рішення по голосуванню. Дивіться, наші колеги, які працюють в парламенті, вони кажуть, що зараз ідуть певні перемовини. Звісно, не відкриті, на камери це ніхто не робить. Є певні пропозиції партіям і фракціям. Говорять про те, що комусь пропонують віце-прем'єра, десь якийсь фінансовий вплив можливий. Знову ж таки, це припущення, тому що ніхто ж це на камери не вийде і не скаже. Чи пропонували, можливо, ваші фракції якісь вигоди за голосування? Чи є у вас інформація про якісь перемовини, які йдуть не перед камерами? Інформації дуже багато лунає. З нашого боку ми ведемо перемовини тільки по питанням принципів, по питанням ідей, по питанням правок. В жодні обмін голосування за чи проти, в обмін на якісь позиції, чи тим паче на гроші, про це не йдеться. А якщо б йшлося, то це щось, на що партія «Голос» ніколи б не погодилася. І я думаю, що в тому числі знаючи і
зважаючи на нашу репутацію, ніхто цього навіть не пропонує. З нами ведеться дискусія тільки по суті законопроекту. Ну і ще інше питання сьогодні у порядку денному, теж важливе, це година запитань до уряду. Їх накопичилося цей тиждень чимало, чи не основна, ми про це вже в ефірі згадували, ситуація з платіжками. Те, що болить людям, розділення платіжок на дві за газ, і в уряді переконували, що ціни не збільшаться, чи загальна сума не збільшиться, в людей чимало питань. Очевидно, уряд не надто добре попрацював, якщо люди і дотепер нам телефонують і питаються, чому дві платіжки. Що сьогодні запитуєтеся в уряду? Так, сьогодні буде обговорюватися питання щодо платіжок, щодо комунальних тарифів і так далі. Ми підготували ряд запитань з нашого боку, будемо питати під час години запитань до уряду, тому що дійсно питань є багато. Ми вважаємо, що уряд недостатньо активно веде комунікацію і роз'яснення для громадян, для того, щоб пояснити, що власне відбувається з тарифами, а для того, щоб призупинити чи пояснити якісь речі, які громадяни сьогодні не розуміють. Тому про все це ми будемо запитувати під час години запитань до уряду. Я щиро сподіваюся, що вона відбудеться, тому що попередня година запитань до уряду просто не відбулася, абсолютно безпрецедентно, коли уряд просто не прийшов на годину запитань до уряду. Чи то пак прийшов, ми почули виступ прем'єр-міністра з приводу того, що він заніс заяву про відставку до Офісу президента, але він продовжує працювати, і на цьому, в принципі, година запитань до уряду закінчилася. Таке ставлення і така взаємодія з парламентом і з суспільством, звичайно, є неприйнятною. Тому я сподіваюся, що сьогодні буде більш продуктивний діалог з урядом, і ми отримаємо відповіді на ті питання, які турбують громадян, які ми плануємо озвучувати. Пані, ну, дякую за вичерпні відповіді. Дякую. Вранішні. Вже через 20 хвилин має розпочатися засідання, але ми продовжуємо наш ефір. Інна Совсун з нами була на зв'язку, народна депутатка від «Голосу». Щодо засідання якраз нинішнього Верховної Ради, то, як ми вже говорили, година запитань до уряду сьогодні буде. Заслухають, зокрема, міністра енергетики. Звіт також має свій представити прем'єр-міністр. Звісно, що головна тема буде та, про яку ми говорили, платіжки. Я сподіваюся, що зрештою ми почуємо абсолютно інформативну, зрештою, відповідь урядовців, що це було і чи дійсно в загальній сумі ці дві платіжки дорівнюють ті одні, які ми отримували в попередньому році, торік. Бо пояснення, те, яке дав пан Гончарук в себе, до речі, в телеграм-каналі, тільки, як на мене, воно його замало. Треба почути ще інші відповіді від урядовців. Чи маємо ми зараз зв'язок із парламентом? Зараз налаштовуємо і будемо можливість спілкуватися з іншими народними обранцями. Давайте спочатку подивимося ще, що зараз в парламенті відбувається. Знову ж таки, депутати гуртуються довкола президії парламенту. Бачимо вже спікера пана Разумкова, він є в залі. Сьогодні йому, напевно, ніхто не завадить працювати. Принаймні, таке припускаємо. Народна депутатка, слуга народу Роксолана Підласа з нами на зв'язку. Пані Роксолано, доброго ранку. Доброго ранку. Ото що зараз в Раді відбувається? Наскільки я розумію, ваші колеги опередили батьківщинівців і зайняли президію. Чому так зробили? Ну, тому що те, що вчора відбувалося в залі засідань, є абсолютно неадекватним. Мені дуже соромно перед українськими громадянами і перед виборцями нашими, і навіть виборцями батьківщини і ОПЗЖ, тому що вони просто заблокували роботу парламенту на 3 години. Здається, я розумію, що раніше це було прийнятно і це було нормально. Але зараз для нас і для мене особисто, як для людини, яка нова в Верховній Раді, це абсолютно неприпустимо, тому що вони фактично, ці люди вкрали 3 години роботи в усієї країни. За ці 3 години можна ухвалити кілька законопроєктів, які всі так чекають, в тому числі економічних. Тобто, фактично, в нас розгляд законопроєкту про ринок землі буде тривати на 3 години довше, а в ці, ну, як я вже сказала, в ці години могли би ухвалюватись якісь зміни, яких так чекають люди. Тому сьогодні ми вирішили не допустити цього неподобства і цього політичного піару абсолютно на рівному місці, і наші колеги, мої колеги прийшли і зайняли все ж таки місце і спікера, і першого віцеспікера, щоб рівно о 10-й годині ми могли розпочати засідання і почати заслуховувати міністра енергетики, якого ми викликали до парламенту, який повинен дати відповіді на питання, які чекають і ми як депутати, і українські громадяни, які отримали сьогодні вже за січень дві різні платіжки, як ви правильно сказали, за газ.
Щодо вчорашнього дня, то ми бачили чи то танці, чи то шарпанину, чи то бійку поміж представниками вашої фракції, поміж представниками Батьківщини. Ініціатива з боку народних обранців, щоб розібратися, що це було, тому що давненько вже не було якихось шарпанин у парламенті. Буде? Насправді там абсолютно зрозуміло по відео, що це було. Депутати Батьківщини намагалися прорватися до місця першого віцеспікера, який вів засідання, і завадити йому вести засідання, що є абсолютно неадекватним, тому наші депутати зі «Слуги народу» зупинили їх. Ну і ми бачимо, що вчора вдалося розглянути тільки 184 правки із 4000, якщо не помиляюся. Колега ваша Інна Совсун, перед тим ми з нею спілкувалися з голосу, каже, що таким чином, з таким темпом, близько 2 місяців треба буде народним обранцям для того, щоб розглянути правки, тому що процедура так передбачає, переривати не можна. Чи це виправдано сфокусовуватися лише на одному законопроєкті, такий величезний відрізок часу? Тут є кілька моментів. По-перше, дійсно, регламент Верховної Ради, який є законом України, передбачає, що коли ми зайшли у питання, ми не можемо з нього вийти. Другий момент, що дійсно ми вчора рахували для того, що якщо всі автори усіх поправок будуть наполягати на обговоренні цих поправок, то нам потрібно буде від 5 до 6 пленарних тижнів для того, щоб їх розглянути. Треба ще брати до уваги, що між пленарними тижнями в нас є робота в округах і засідання комітетів, тобто тиждень роботи в комітетах. Тобто кілька місяців це точно займе. Але ви маєте рацію, що коли ми розглядаємо землю, це означає, що парламент фактично паралізований і заблокований. Навіть якщо в країні станеться якийсь форс-мажор або, не дай Бог, не знаю, в тому числі в військовому плані, ми не зможемо в президентсько-парламентській республіці відреагувати на це жодним чином, тому що фактично ми за законом не можемо виходити з розгляду питання. І тому для мене це подвійний цинізм, коли деякі представники опозиції, фактично дві фракції, ще при цьому всьому намагаються зірвати роботу і залишити парламент паралізованим ще довше. До речі, я хочу зазначити, і це, що фракція «Голос» і фракція «Європейська солідарність», незважаючи на наші непрості стосунки з фракцією «Слуга народу», вони ведуть себе абсолютно конструктивно, просто презентують свої правки і не намагаються зірвати засідання. Пані Роксолано, але як свідчать, дозволю собі припустити попередні голосування, зокрема щодо продовження робочого дня, пам'ятаєте, вчора було, то скидається на те, що «Слуга народу» не має достатньої кількості голосів, щоб проголосувати за цей законопроєкт. А це означає, що доведеться домовлятися з іншими фракціями. З якими? Насправді є багато фракцій, які підтримують, чи ще є і фракції, і депутатські групи, які підтримують закон про, чи законопроект наразі про прозорий обіг землі. Крім того, в нас дійсно позиція фракції всередині консолідується. Ми вчора мали дискусію з президентом Зеленським на засіданні фракції, і більшість питань були зняті щодо, і більшість застережень, які були у нас, наших депутатів були зняті все ж таки. І я думаю, що ми виступимо і самі монолітною консолідованою більшістю, і деякі інші фракції до нас долучаться. Я не хочу за когось щось обіцяти. Я думаю, що вони самі вийдуть зі своєю позицією рано чи пізно і скажуть про це. Ще два запитання, пані Роксолано, не стосується вони ринку землі. Інший законопроект, який вчора був у порядку денному, стосується банківської сфери. Його називають журналісти вже таким антиколомойським. Тому що він би унеможливлював цей законопроект, якби став законом, повернення банків, які збанкрутіли або там націоналізовані були, розуміємо, що Приватбанк йдеться, колишнім власникам. Але, як повідомляють журналісти, зокрема Лігінет, цей законопроєкт профільним комітетом був змінений. Причому цей варіант змінений, не погоджений і не подобається, зокрема, Міжнародному валютному фонду. Тому що там з'являється норма дуже специфічна про компенсацію колишнім власникам. Як це прокоментуєте? Чому комітет, в якому більшість «Слуг народу», пішов на такий крок?
по-перше, справедливо буде сказати, що я не бачила нового тексту законопроекту, який вийшов після комітету. Але тут важливою є ремарка, що все ж таки комітет Верховної Ради України чи Верховна Рада України як інституція не мають обов'язку погоджувати свої ініціативи з Міжнародним валютним фондом. Це є завдання уряду вести переговори і продавати, якщо бути зовсім грубими, ідеї, які все ж таки парламентарі ухвалюють. Ну і щодо години запитань до уряду, і, в принципі, самого уряду. Чи правильно я розумію, що поки що з порядку денного, в принципі, влада знята історія зі змінами посад міністрів? Тому що ЗМІ повідомляли, і та й зрештою ваші колеги, зокрема Давид Арахамія, підтверджували, що, наприклад, хотіли б поміняти міністерку соціальної політики. Але в зв'язку з землею, я так розумію, що поки що про це не йдеться. Можете нам роз'яснити, будь ласка? Ну, в будь-якому випадку голосування за відставку уряду навіть теоретично не може бути проведене, поки ми розглядаємо законопроект про ринок землі. Крім того, справедливо було би, щоб уряд прозвітував про ті результати і ті речі, які йому вдалося досягнути за 6 місяців спочатку, а потім депутати вже приймали рішення про те, чи хтось з міністрів має бути звільнений. Тому що звільняти міністрів чи прем'єр-міністра за якимись політичними причинами, або там через, як ми чули багато разів, де що після скандалу з прослушками прем'єр має подати у відставку, а Верховна Рада проголосувати, я не вважаю, що такі політичні причини є достатніми. Все ж таки ми повинні оцінювати лише виконання завдань, поставлених перед Кабміном. Енергетичне питання теж маю уточнити. Якщо сьогодні Кабмін не дасть якоїсь вичерпної відповіді щодо цих двох платіжок, то чи є якісь ініціативи з боку народних депутатів? Я розумію, що Верховна Рада, вона не встановлює тарифну політику, але можуть бути якісь пропозиції від профільних комітетів, зрештою навіть сама реакція на ту ситуацію, яка склалася. Я думаю, що реакція в будь-якому випадку буде від різних політичних сил. Я також вважаю, що комітет з питань енергетики повинен відреагувати на те, на ті відповіді, які ми сьогодні почуємо від міністра. Але будемо бачити вже після безпосереднього виступу. Наразі мені невідомо, чи таке планується, чи ні. Ну і звідси самого прем'єр-міністра, наскільки я розумію, буде. Тому що коли він зустрічався з президентом, коли носив чомусь заяву тоді в офіс президента, то була озвучена дата до 4 лютого, він би мав прозвітувати. Зараз 7. Про цей звіт йдеться? Маєте інформацію? Прем'єр-міністр та уряд насправді звітували президенту по тим завданням, які він ставив перед урядом. Це публічна інформація. Офіс президента про це повідомляв. Що стосується звіту перед парламентом, то, наскільки мені відомо, він відкладається до наступної години запитань до уряду. А, тобто сьогодні тільки енергетичне питання буде? Сьогодні тільки енергетичне, так. Зрозуміло. Ну і чи можливо будуть якось змінюватись порядок сесійних днів? Ми знаємо, що парламент ж не працює кожного тижня сесійного, тобто кожен тиждень не розглядає законопроєкти. Можливі такі зміни у зв'язку, зокрема, із тим, що законопроєкт земельний вимагає такого тривалого розгляду? Вже ні, наразі можливо лише скликати позачергове засідання парламенту, але мені невідомо, чи спікер буде це робити. Зрозуміло. Дякую вам за відповіді. Роксолана Підласа з нами була на зв'язку, народна депутатка від «Слуги народу». Ми говорили про те, що сьогодні варто очікувати від парламенту, а його засідання розпочнеться вже через 5 хвилин. Також вже «Час новин» готує свіжий випуск, вже о 10-й його дивіться, зокрема подробиці того, чого варто очікувати від звіту уряду, які питання, зокрема енергетичні, будуть порушені, тому що ми вже неодноразово впродовж цього тижня розповідали про скарги наших телеглядачів, які підраховують прискіпливо ті дві платіжки, і якось математика їхня і урядова не сходиться. В уряді кажуть, що нічого не мало змінитися, а люди повідомляють, що навпаки, сума зросла. Про все це дивіться вже згодом.